На 35 тисяч гривень оштрафувала київська поліція модель OnlyFans за голі фотографії. Щоправда, аби притягнути дівчину до відповідальності, правоохоронцям довелось самим витратитись на полуничку і купити контенту на 5 тисяч гривень. Водночас платформа сплачує податки до держбюджету. OnlyFans за 9 місяців 2023 року сплатила податки в бюджет України на 944 тисячі доларів. Але наш законопроєкт про декриміналізацію порно ті люди, які отримують зарплату з цих податків, чомусь виносити не хочуть. Тож працює платформа офіційно, але за її використання можна отримати кримінальну статтю. Чому так? Цим питанням переймається і Анна, модель, яка розпочала свою діяльність 2 роки тому. Мені подруга порадила підробіток, поділилася контактами агентства, яке допомагає дівчатам у моделінгу. Я від початку розуміла, що і як, але у мене ніколи не було проблем з самооцінкою. Я люблю своє тіло і не соромлюсь його. Ну і перші півроку працювала на агентство, та там нічого майже не заробила. Потім почала розвивати свій аккаунт самостійно. Проте робота на платформі залишається ризикованою. За останні півроку поліція порушила майже 1000 кримінальних проваджень за створення і розповсюдження матеріалів 18+. Ну, я чула за методи поліції, десь бачила в телеграм-каналах, але сама з цим ніколи не стикаюсь. Я взагалі вважаю, що немає сенсу придушувати цю діяльність. У мене платформа бере 20% від моїх грошей, вони платять податки, і ще я сама постійно роблю донати на ЗСУ, тому навіщо заважати працювати моделям, я не розумію. Юристи ж кажуть, вже нині виникають питання щодо правомірності дій поліцейських. Адже, намагаючись зловити моделей на гарячому, вони самі стають їхніми співучасниками. Покарання починається саме, коли здійснюється саме відеозапис. Ну і, відповідно, його там розповсюдження чи зберігання цього матеріалу. З точки зору там трансляції, онлайн-трансляції, судова практика поки що це не розцінює як розповсюдження чи створення порнографічного матеріалу, і дуже багато в судовій практиці ми можемо побачити, коли працівники поліції намагаються спіймати дівчину, яка займається такою діяльністю, фіксують її на відео, а потім суд каже, що єдиною особою, яка зробила оці матеріали, є якраз працівники правоохоронного органу. Платформа неодноразово звинувачувалась західними ЗМІ та поліцією в тому, що вона може приховувати матеріали зі злочинами над дітьми. Під час дослідження ми знайшли переконливі докази того, що має місце створення та розміщення на платформі насильницьких дій та зловживання щодо неповнолітніх. Українські правоохоронці спираються на 301 статтю Кримінального кодексу про повну заборону матеріалів 18+ в Україні. Законопроєкт про її декриміналізацію внесли до Верховної Ради ще торік. Втім, рішення досі не прийняте. Та як тоді за відсутності легалізації працює платформа із контентом для дорослих? Ця платформа, вона не зареєстрована як платформа, яка транслює саме якісь там порнографічні матеріали. Тобто вона створена для спілкування між учасниками цієї платформи. За словами нардепа Ярослава Желізняка, який є співавтором законопроєкту про декриміналізацію матеріалів 18+, йому не дають хід через відсутність політичної волі. Буцімто чинить опір парламентський комітет з питань правоохоронної діяльності. Там і досі точаться дискусії, тож поки що платформи із полуничним контентом залишаються під пильною вагою поліції. Анастасія Кубовська, Роман Бондар, Дніпро-ТВ.